Сполучені Штати почали перекидати додаткові війська до Європи для зміцнення безпеки країн НАТО на тлі масштабного стягування російських військ до українських кордонів. Перший військово-транспортний літак з американськими вояками вже вилетів з бази Форт Брег, що у Північній Кароліні. Загалом звідти відправлять 2000 американських військових. 1700 із них розмістять у Польщі, решту 300 у Німеччині. А 1000 дислокованих у Німеччині раніше вояків перекинуть до Румунії, де розміщена протиракетна система НАТО. Росія вважає її загрозою своїй безпеці. Втім, західні журналісти відзначають, до трьох країн Балтії, колись окупованих Радянським Союзом, а нині членів ЄС і НАТО, Естонії, Латвії та Литви, президент США Джо Байден відряджати вояків поки не поспішає.